вітаємо усіх на церемонії нагородження другого міського конкурсу відеороликів «З любов'ю до рідного краю», який було започатковано за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Конкурс є платформою для спроби учнів себе у якості маркетологів, підприємців, рекламістів, всього того переліку професій, без яких нині не може відбуватися економічний розвиток країни. Конкурс викликав неабиякий інтерес шкільній аудиторії. І цьогоріч ініціативу було підтримано дорослими, які зацікавлені у вихованні успішних громадян, які сьогодні завітали до нас на церемонію. Вітаємо гучними оплесками завідувача Науково-методичного центру Департаменту освіти і науки Оксану Вікторівну Гуса. Наступний гость – це завідувач, викладач кафедри комп'ютерної графіки та дизайну Комп'ютерної академії ШАХ Марія Вадимівна Вайцеховська. Аплодисментами вітаємо директора телеканалу «Зет» Дмитра Борисовича Великанова, головного режисера телеканалу «ТВ5» Бориса Миколайовича Аракчеєва. Вітаємо на церемонії методистів Науково-методичного центру Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Наталію Вікторівну Рятисову, Людмилу Ярославівну Баранникову та Ірину Володимирівну Оріну. Також ініціативу новаторів освіти підтримав Інститут економіки класичного приватного університету в особі директора Білюка Андрія Вадимовича. Дякуємо гостям за ідею конкурсу та втілення її. Так протягом року тривала кропітка робота від ідеї до створення самих роликів. Це майстер-класи, обговорення сценарію ролика і його створення, робота журі, визначення переможців. Запорізької міської ради Оксану Вікторівну Гусак та директора Інституту економіки класичного приватного університету Андрія Вадимовича Білюка. Шановні друзі, я, по-перше, хочу, користуючись можливістю цією, подякувати нашим партнерам, які підтримали проєкт Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради на виконання заходів програми розвитку і функціонування української мови в місті Запоріжжя. І сьогодні ми маємо цікавий формат, цікавих партнерів. І перше, що я хочу сказати, це слова подяки партнерам, які підтримали. А по-друге, слова подяки освітянам, які впроваджують напрям медіаосвіти, які сьогодні привели свої редколегії учнівські, які сьогодні презентували цікаві відеоролики та будуть відзначені не тільки грамотами, дипломами департаменту, а й цінними подарунками. Вітаю вас всіх зі святом! Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, уважаемые конкурсанты, уважаемое жюри, мы рады вас сегодня приветствовать здесь, в стенах Классического приватного университета,
подходит к завершению второй городской конкурс видеороликов «С любовью к родному краю». Прежде всего, я хотел бы выразить благодарность Департаменту образования и науки Запорожского городского совета в лице директора департамента Погребняк Юлии Валерьевны. А также я хотел бы выразить благодарность всем тем, кто откликнулся на нашу просьбу и стал партнером этого замечательного конкурса, который необходим и городу, и нашим ученикам, и педагогам. Нам очень приятно, что сегодня директор телеканала Z Дмитрий Великанов и главный режиссер телеканала ТВ-5 Борис Аракчеев присутствуют здесь сегодня и согласились поработать сегодня в жюри. Также я хочу поблагодарить учебно-методический центр в лице Гусак Оксаны Викторовны за поддержку, за реализацию совместного такого проекта. Вот. Хочу поблагодарить сотрудников Института экономики, администрацию Академии ШАГ и педагогов, которые взяли на себя сложную работу по реализации данного проекта и по подготовке данных роликов. И, конечно же, хочу поблагодарить всех учеников, которые поучаствовали в конкурсе, вот, подготовили замечательные проекты. Сегодня мы посмотрим победителей, конкурсантов этих проектов. Я думаю, что они смогут нам показать, что любовь к родному краю – это не только теплые чувства, традиции, символы, это еще и финансовое благополучие, экономический рост, успешные предприятия, успешные люди. Все это является частью нашего государства, частью которого являемся каждый из нас. Ну и, конечно же, кульминацией любого конкурса является награждение конкурсантов. И я думаю, что сегодня обязательно победят те ребята, которые успешны, которые умны, которые целеустремленные, которые креативны. И, конечно же, именно таких студентов мы будем рады видеть в стенах Классического приватного университета. И мы подготовили призы для этих ребят. Это сертификаты, которые помогут в будущем получить качественное, достойное образование с существенной скидкой в обучении. Спасибо. І перші нагороди – це грамоти та цінні подарунки переможця від Департаменту освіти, науки Запорізької міської ради та Класичного приватного університету ми просимо вручити вас, Оксана Вікторівна, та вас, Андрій Вадимович. І що ж, подивимося на наших переможців. Кредо перших переможців – це прагнення змін та особиста участь у розвитку держави. Номінація «Я змінюю Україну на краще». В цій номінації третє місце отримали роботу «Змінити Україну можливо». Увага на екран. Всім же нам цікаво, яка це робота, так? Так. Неважко. Навіть для дитини. А скільки користі? Хочу дати пораду тим, хто має домашніх улюбленців. Сьогодні прибери за своєю собакою, а завтра гарно відпочинь у парку зі своїми друзями. Особисто я і моя сім'я не просто викидаємо сміття у контейнер в дворі. Ми його сортируємо. Скло до скла, папір до папіру. Це зовсім не важко. Я пропоную повернути традицію загального прибирання міста або села. Це чудова можливість провести чудовий час з друзями, а головне – корисно. Змінити Україну можна. Почни з себе. Наступний відеоролик «Ми гідні сини Батьківщини». Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за
І наступна робота під назвою «Зміни в українській школі». Щоб ворог добутів світу витягнули школи, не кожен ще дитину здобуває основні знання інакше. Так має бути в ідеалі, проте досягти ідеалу неможливо, а хоча б надуцитись до нього дуже важко. Наша освіта не найгірша у світі, та й не найкраща, в неї є немало проблем. Тим не менш, їх можна вирішити. Основною проблемою української освіти є те, що значна кількість учнів не хоче навчатися. Не слід відкидати те, що саме вони вирішують, хочуть вони вчитися чи ні. Однак значний вплив на учнів у цьому питанні має сама школа. Школа може відбити бажання навчатися. І зараз ми з вами побачимо творці проликів, які посіли третє місце. На сцену запрошуються учні 7 А класу Запорізької гімназії номер 46 Владлена Калач, Давид Калітенко, Владислав Лагутенко, Ксенія Овдієнко, Богдан Дімітров та керівник Марина Миколаївна Антонюк. Оплески! Шановні друзі, в мене для вас пакет грамот Департаменту освіти і науки та цінний подарунок. Правильно я розумію, так? Прошу поки залишатися на сцені. На сцену також запрошується команда учнів 7 А-класу Запорізької гімназії номер 45 та керівник Людмила Богданєва-Котенкова. Є? Учні 11 А-класу Запорізької загальноосвітньої школи номер 78 Владислава Сидорського та його керівника Олену Сергіївну Турик. Перших переможців зайняти місця в залі. А ми переходимо до